Всім привіт! Буду зараз знімати фрікаси. Хочу показати, що світла в нас немає, але у нас воно є на вулиці, розумієте? Є світло на вулиці. А також тут вже кішка моя прийшла. Має, ну темненько, бачите, погано її видно. Зараз будемо готувати м'ясо, тому вона тут маєчка, дивись. Ну, не видно. По-перше, я зараз буду гриби смажити, а потім я буду прибирати кістку, максимум м'язка з цих чверток. Дивіться, ми придбали такий, ну нам його подарували, чесно кажучи, така штука. Ні, не спонсор, ніяк нема у нас спонсорів. Так, і чоловік прибирає, ви зрозуміли, м'ясо. Не прибирає, будемо використовувати м'ясо із гомілки, ви розумієте, чвертку я купила, а чвертка, ну, більш дешево, ніж брати просто м'ясо, там, просто стегно, ну, дешевше набагато. Все. І там з тієї частини я без шкуринки хочу. Вибираємо м'яско, а то в мене буде бульйон. Я все збираю, буде бульйон, а також їжа для кошки, для кицьки. Так, запалюємо газ, нема ж світла, блін. А, розумієте, накупила вже ж продуктів, і чоловік согласився, погодився допомогти. Так, що ж я буду? Так, тепер кладемо вершкове масло сюди, а потім викладаємо печериці. Викладаю грибочки, я їх помила, я купила спеціально такі маленькі. Тишка, оце як світла нема, завжди щось падає. Не бачила, куди ставила. Все. Тепер обсмажити на великому вогні, трошечки підсолити і поперчити. Я завжди всі інгредієнти солю і перчу. І перчу, ну, тоді, коли їх готую. Тоді виходить смачно і я вгадую сіль із перцем. Шампіньйон ми тут смажилися, а тепер трошечки я трошечки підсолю. Все, і знімаємо. З коло. Я знову беру кульочок, беру борошна. Борошно. Ця ж страва така швидка. Не тушкувати довго, а швидка. І викладаю сюди все м'ясо, 2 столових ложки борошна із такою нормальною горкою. Все. Тепер закриваємо отак, ручкою так тримаємо, щоб не випало, і добре-добре перемішуємо. Добре-добре перемішуємо. Там, де смажилися грибочки, шампіньйони, додаємо вершкове масло. Почала ще додати, м'яса багато. Викладаємо сюди до вершкового масла, викладаємо сюди все м'ясо. Трошечки обтрушимо від борошна. М'ясо без кістки в нас вийшло 100 кг. Обережно перемішати. І треба обсмажити на великому вогні. Для кольору хочу додати перчик солодкий болгарський. Бо страва доволі бліда така. Я, до речі, для цього і грибочки обсмажила, щоб страва виглядала більш такою красивою на екрані, коли ви будете дивитися. Щоб вам захотілося приготувати. Ну і все, тоненько нарізати. Як вам зручно, так і нарізайте. Додаємо червоний перчик. Добре поперчити, добре, щоб було смак класний. А також для цієї страви використовують мускатний горіх. Десь, ну, нормально, в мене тут, мабуть, ціла ложка чайна. І обов'язково посолити за смаком. Так. Додаємо гриби, шампіньйони. І теж перемішуємо. Дівчата, хлопці, пішов такий аромат, я не знаю, мускатний горіх, такий класний дав аромат. Ось. Так, тепер накриваю кришечкою і потушкуємо ще хвилин десь теж 7. Вогонь зробити середній,
А ще до цієї страви йде соус. Так, дивіться, я беру тут десь 200 грамів буде сметанки, а також беру, буде в мене два жовтки. Відділяємо білки від жовтків. Один. І другий. Відділяємо білочок. Білочок від жовточка. Так, обережно. Яєчко я помила. Я завжди мию яйця. Для майонезу теж мию. Так, так, так. Відділяємо, відділяємо. Білок відділяємо. І сюди жовточок. І додаємо сметанку сюди. Десь 200 грамів. Все. І перемішати. І весь соус. Та ще й красиво. Бачите, як клас. Я все-таки трішечки додам солі. Хочеться сольки мені додати. Додаємо соус. Робимо більший вогонь. Закипіть. Закипіть. Ну, перемішати, закипить і накрити кришечкою, і ще буквально 3 хвилиночки і буде готово. Закипіла водичка. Це такі макарончики, як ниточка, такі тоненькі. Вони мені подобаються за те, що їх дуже-дуже швидко вони готуються. Водичка закипіла. Десь я так пів столової ложечки солі. І зразу висипаємо вермішелька чи макарончики. І тепер, коли закипить, коли закиплять макарончики, виключаємо зразу. Це тому, що вони такі тоненькі. Зразу ж виключаємо. І через 5-7 хвилин треба тут не пропустити. Можна їх вже витягати з води, з кип'яточку. Вермішель готова, додаємо, викладаємо сюди і додаємо вишкового масла. Все, перемішали і гарнір готовий. Дуже люблю цю вермішель, макарончики, ниткоподібна написана назва, за те, що вона дуже швидко готується. Фрікасе готове. Вже чоловік спробував, дуже смачно вийшло. Так, тепер я буду зараз накладати на тарілочку. Буду накладати і ще раз хочу розказати про цю страву. В чому прикол цієї страви? Я поки не почала готувати її, я не могла зрозуміти, в чому прикол. В тому, що поступово робиш всі процеси і не потрібно потім далі ще тушкувати там щось і ще щось робити. Зразу м'язко порізали, грибочки осмажили. До речі, це французька страва, вони грибочки не обсмажують заздалегідь. Це я вже від себе додала, тому що мені дуже подобається, щоб такий смак був, знаєте, за такі засмажених шампіньйонів. Ось, і ще, слухайте, ще така штука случилася. У мене ж є сховище в області, а нема світла, нема інтернету, і в мене закінчився ще і сховище закінчилось. Так мені чоловік дав свій телефон, я на його телефон знімаю. Так, і тепер це фрикасе. Якби ви знали, який тут стоїть аромат. І я ж вас же хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. Ой, Боже, дивіться, яка смакота. Просто неймовірна. Я вам кажу, дуже проста страва. Швидка, робиш всі етапи поступово і все. Зайняло десь хвилин 40. Якби ж зразу підготувати м'ясо, там ще швидше. Все, Вікторія Киба, готувати смачно легко. Я вас дуже чекаю у себе на каналі, а в Ютубі, в Тіктоці я просто Вікторія Киба. Будь ласка, заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте обов'язково.
Слухайте, ну дуже класно вийшло, смачно. Я дуже-дуже вам рекомендую приготувати. Ви не пожалкуєте, правда. Правда. І тут же, знаєте, в чому ще ж? Я ж вже казала, обов'язково мускатний горіх і все, сіль, перець, все. До побачення, мої любі, бережіть себе і куштуйте дома смачно.